У Мукачеві 7 квітня прощалися із полеглим захисником України Андрієм Люташиним. Загинув військовослужбовець 8 березня. Сьогодні провести героя в останній путь прийшли його близькі. Андрій Люташин, 1974 року народження. Був майором, начальником служби повітряно-вогневої тактичної підготовки 40-ї бригади тактичної авіації. Чоловік мужньо захищав цілісність нашої держави до останнього. Військовослужбовець виконував бойові завдання, відважно вів бій з російським окупантом, проте, на жаль, загинув. Пам'ять про полеглого героя існуватиме вічно.